У Кременецькій громаді домашній кіт покусав 8-річну дитину та 52-річну жінку. Через день тварина померла. У кота виявили сказ, розповіла головна державна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Це є власний котик, з яким дитина гралася, і він наніс подряпини і покуси в області голови, кисть і кістей рук. Котик вибіг на вулицю, напав на сусідську собаку. Власниця собаки розбороняла, і цей кіт наніс покуси ще сусідці. Тому в даному випадку ці двоє постраждалих людей приймають профілактичні щеплення. Тернополянка Наталія Йосик має двох домашніх собак. Обидва мають профілактичні щеплення від сказу. Собачки у нас щеплені, то обов'язково. Кількість нещеплених домашніх тварин, які захворіли на сказ, з кожним роком зростає, каже Оксана Чайчук. У 2023 році захворювання серед тварин склала 52 випадки. Не менш серйозна ситуація вже починає спостерігатися і в 2024 році біжучому. Так, станом на сьогодні сказ у тварин виявлений у 10 випадках. Ми поспілкувалися з керівником Держпродспоживслужби у Кременецькому районі, де, за словами Оксани Чайчук, фіксують найбільше випадків сказу у тварин. Проведення вакцинації чи довакцинації тварин у неблагополучних пунктах та загрозливій зоні. Карантинні обмеження щодо даних випадків сказу буде знято не раніше, ніж через 2 місяці